Увага через ремонтні роботи перекриють три вулиці міста. Про це заявили у департаменті благоустрію та інфраструктури міськради, перекритими для руху транспорту будуть. Перша вулиця Калинова від проспекту Слобожанського, колишній проспект газети Правда, до проспекту Петра Калнишевського, колишня вулиця Косіора, з 28 липня до 30 грудня 2016 року. Через ремонт підземного переходу перекрита ділянка буде не повністю, а тільки звужена. Друга вулиця Ульянова від Юрія Савченка до проспекту Поля, колишні Кірова, із 1 серпня до 20 вересня через капремонт дорожнього покриття. Третя вулиця Діївська, колишня братів Трофимових від вулиці Повстанської до провулка Квіткового з 5 серпня до 10 вересня через прокладання труб під дорожнім покриттям.